Доброго дня, дорогі колеги і партнери. Я Олена Мойсріс, експерт використання продукції Джерелія. І я пропоную нам сьогодні почати розмовляти про нашу серію догляду за домівкою. Це серія «Оселя». І давайте ми почнемо, мабуть, з найпростішого. Да? Це прання та видалення плям. Бо далі в нас будуть ще вебінари, де буде трошки складніше. Да? Зараз починаємо з прання та видалення плям. Які засоби для цього ми будемо використовувати і як робити це правильно. Так, давайте підійдемо до цього. Засоби, які використовуються перед пранням. Це виведення плям. Тобто перед пранням починаємо спочатку, якщо є пляма. З тих засобів, що використовуються тільки перед пранням для виведення плям, в нас є два продукти. Це засіб для видалення плям жовті світлі, да? І засіб для видалення плям червоні темні. Вже з назви зрозуміло, з якими плямами будуть працювати ці засоби. Але все одне, далі більш докладно про це поговоримо. В них однаковий спосіб використання. Я наголошую на тому, що ви брали розпилювач, брали тригер. Можна, звичайно, на якусь губку нанести засіб, потім наносити на пляму, обов'язково одягнувши гумові рукавички. Але це незручно, по-перше. По-друге, це, якщо використовується губка, це зайве, пропадає частина засобу. Да? Це не економний спосіб використання. Тому я пропоную взяти розпилювач і насадку розпилювач, і за її допомогою наносити засіб безпосередньо на пляму. Тримаємо 3-5 хвилин. Саме 3-5 хвилин, більше 10 взагалі не потрібно, бо після цього різко знижується ефективність засобу. І після цього не тремо, нічого такого не прикладаємо, ніяких зусиль. І після цього кладемо річ або в машинку, або ручним пранням, і обов'язково просто одразу потрібно вибрати річ. Тобто завжди ми ці плями позбавляємося від них, маючи на увазі, що наступним етапом одразу ж має бути прання. Так? Далі. І перший з них – це засіб для видалення плям жовті світлі. Він взагалі максимально універсальний. Його ви бачите, він навіть у більшому об'ємі, бо він дуже часто використовується, дуже часто потрібний вдома. Він від свіжих та застарілих плям жовтого або світлого кольору. Як це зрозуміло з назви. І я одразу хочу сказати, що застарілою вважається пляма, якій от доба пройшла, це вже застаріла пляма. А я навіть дивилася навчальний вебінар від спеціаліста, який займається пранням, якого там багато пралень, і він технолог сам, і він казав 4 години. 4 години, далі вже пляма вважається застарілою. Ми будемо трошки так припустимо, що доба. Так? І, до речі, ніколи, якщо пляма утворилася, так, посадили десь пляму, не періть одразу річ. Після того, як річ випрали, усі засоби для видалення плям будуть працювати гірше. Так? Тобто, але цей наш засіб справляється з свіжими застарілими плямами. Це і пожовклі, і комірці, манжети, жир, масло, олія, яйця, майонез, біле вино, молоко тощо. Так? Але зверніть на що увагу. Він дуже добре виводить ці жовті плями від поту. Це така проблема, що далеко не всі засоби з цим справляються. Наш справляється чудово. На білих рубашках, на світлих футболках і так далі. Тобто
Плюс не тільки від поту, але ж плями в нас ще бувають від дезодорантів, антиперспірантів, особливо якщо це він в стикі. Там взагалі можуть такі, важко виводимі плями утворюватися. Працює цей засіб. Проблема, про яку всі мами знають, це головний біль всіх мам, у яких особливо маленькі діти, це затоптані білі шкарпетки і колготки, так? Теж справляється. І він дуже добре очищає підошви білого взуття на кросівках, на кедах. Просто чудовості, вони білюсінькі просто після нього. Так, отакий просто, я кажу, його зробили навіть більшого об'єму, бо просто він необхідний і він розходується, це не буде такого, що півлітри і він буде стояти. Ні, він завжди знайде свого використання. Так? І наступний засіб – це для видалення плям червоні темні. Це іржа, це мазут, зверніть увагу, але сліди мазуту. Так? Це трава, це кров, червоне віно, там було біле, тут червоне віно, ягоди і фрукти, кава, шоколад, чай і, зверніть увагу, фломастери. Часто питають у нас, чим виводити фломастери, виводить він дуже добре сліди від фломастеру. Так, далі. Які переваги у цих двох засобів? Так, вони так парочкою йдуть, тому переваги в них однакові. По-перше, підходять як для білих, так і для кольорових речей. Звичайно. Якщо тканина кольорова, то засіб у нас гарний, але може бути не дуже гарний барвник на тканині. Тому потрібно все-таки пересвідчитись, як тканина, як колір тканини реагує на цей засіб. Тому десь на непомітній ділянці пробуємо. Як правило, все добре, але ми повинні про це говорити і мати це на увазі, якщо раніше на таких речах не виводили плями. Від свіжих застарілих плям підходять. Да? Я вже сказала, що пляма застаріла менше, ніж за добу після виникнення. Можна використовувати і перед ручним, і перед машинним пранням. Тобто головне випрати після цього засобом для прання. Дуже великою перевагою є те, що після нанесення засобу не потрібно терти. І цього не потрібно робити. Обидва засоби без фосфатів не містять хлору і його сполук, не містять спирту і без ароматизаторів, барвників та консервантів. І що стосується зауважень, сказала я про реакцію тканин, барвника тканини на засіб. Теж я вже сказала, що засіб може, але ще раз це підкреслю, що якщо річ після того, як посадили пляму, випрали, а потім виводять пляму, скам'янулися і виводять пляму, то річ може бути гірший результат. Також може він бути гірший, якщо пробували іншими якимись плямовивідниками працювати. І третє, на що зверніть увагу обов'язково, що після виведення плями річ потрібно одразу випрати. І в нас бувають достатня кількість питань, коли нас питають, чи можна вивести, наприклад, пляму з тканини на колясці, з зовнішньої сторони. Чи можна виводити плями там на обивці дивану, наприклад. Обов'язково тут, що потрібно мати на увазі, що необхідно після цього річ вибрати. Або, якщо, наприклад, це, будемо на прикладі цієї школяски дитячої, якщо це зовнішня, якась тканина, то ми маємо на увазі, якщо ми можемо забезпечити дуже добре видалення плямовивідника. Тобто, звичайно, ми не виперемо коляску в машині, але ми можемо дуже добре змити, якщо ми можемо змити з розчином засобу для прання,
і потім змити все водою, так, ну, не виполіскувати, не виполоскати як в машині, але змити, як, то ми можемо це робити. Знов-таки, спробувавши на непомітній ділянці. Що стосується на м'яких меблях, то у нас є чудовий плямовий відник для килимів та тканин. То краще там його використовувати. Це ті речі, які ми можемо або одразу вибрати, або одразу дуже добре промити з розчином для прання. Так? Далі. Це були два засоби, які перед пранням. Тепер у нас два засоби, які ми можемо використовувати як перед пранням, так і під час прання. Це кисневий відбілювач Oxy-Power, і це плямовий відник з кольорових речей з ензимами, і також з киснем активним, це Oxy-Power також. Зверніть на що увагу. Застосування в мене на презентації може трохи відрізнятися від того, що написано на флаконі або у нас на сайті, тому що я для зручності деякі використання перерахувала, щоб не було там 5-7 грамів на літр води, і господиня стоїть і думає, господи, як же там літрів скільки, як там порахувати, як ж з цією ложечкою. Все дуже просто. При автоматичному пранні ми використовуємо 30 грамів. Ця наша мірна ложечка, вона 40 грамів. Тобто, да, ну, зрозуміло, то 3/4 да, від цієї ложечки. Якщо забруднення сильні, значні такі, да, то ми використовуємо навіть до 60 грамів, тобто 1,5 ложечки. І ще момент, це коли вже беремо ми, да, під час прання. А якщо сильні забруднення, ми можемо ще й перед пранням використати. Тоді ми робимо розчин, да, наносимо цей розчин на пляму за 15-20 хвилин до прання. Таким чином використовуємо. Далі. І конкретно у нас наступний конкретно кисневий відбілювач. Так. Далі. Кисневий відбілювач Oxy-Power. У нього фактично потрійна дія. Бо, по-перше, він виводить пляму, він відбілює і він прибирає білкові забруднення за рахунок ензиму протеази, який в ньому є. Це білкові забруднення прибираються ці ензими, а активний кисень усуває забруднення, усуває яскраві плями неорганічного походження, жовтий сірий наліт, які застаріли плями і відбілює. У складі засобу безпечні для здоров'я людини та оточуючого середовища компоненти. Він не містить оптичних відбілювачів, тобто він не маскує, а саме відбілює речі за рахунок активного кисню, тобто робиться це абсолютно безпечно. Він не містить не фосфатів, він не містить для відбілювання хлору та його сполук. І пару практичних порад для того, щоб ми отримали всі переваги від цього засобу. Якщо забруднена дуже річ, якщо з плямами річ і так далі, то краще спочатку замочити цю річ або ці речі у відбілювачі, щоб розчин був температурою десь 30-40 градусів. Для того, щоб попрацювали ензими, да, щоб видалити органічні забруднення. А потім випрати вже при високій температурі, в залежності від того, що на ярличку. Бо чим вище буде температура, тим краще спрацює, це вже буде працювати активний кисень. І він буде, чим вище буде температура, тим він буде краще працювати, але ж ми маємо дивитися на, що нам виробник написав на етикетці, при якій температурі максимально можна брати. Тобто спочатку теплий розчин працюють, ензими повиводили
ці білкові забруднення, а потім беремо на максимально високій температурі для того, щоб спрацював активний кисень. До речі, цей відбілювач можна навіть отакий зробити розчин, достатньо такий концентрований, ну, не сильно, да? 60, да, наприклад, грам на залити кип'ятком, ну, в якійсь тазику чи мисці, яка витримує температури, залити просто кип'ятком і потім дати остити. І якщо в ванні, да, світлі шви між плиткою, припустимо, на підлозі, да, то почистити можна цим розчином, дуже добре він освітлює, відбілює ці шви. Це теж така проблема, з якою іноді важко впоратися, особливо, я ж кажу, якщо це пол, якщо це підлога, то на підлозі він достатньо, ну і взагалі шви світлі можна ним проходитися, так? Тобто не тільки для прання і відбілювання плям на одязі. І наступний засіб – це плямовивідник для кольорових речей з ензимами, також оксипавер. В ньому активний кисень також позбавляє від яскраво забарвлених плям, таких як кава, чай, червоне вино тощо. А окрім активного кисню, він містить цілий ряд ензимів. Ензими протеази забезпечують найповніше видалення білкових солей. Ліпаза видаляє жирові забруднення. Тобто всі плями жирові, це ліпаза працює. Амілаза, яка дозволяє видалити плями крохмальної природи. Тобто якщо це соуси якісь, бо там завжди додають крахмал, якщо в магазині, да? Там, де є крахмальної природи. І там ще є целюлаза, такий ензим, який працює проти цих катишків, да, як їх називають. Тобто видаляє ці мікроворсинки, волокна, от що розпушилось десь волокна, там, де можуть утворитися катишки. Тобто він така профілактика цього. Крім цього, він дуже добре освіжає колір. Це всі знають, хто брав, хто використовував, хто працював цим засобом. Завдяки саме цьому пілінговому ефекту поверхні волокон. Тобто це такий ще й пілінг не для обличчя, а для тканини. Тому я ж кажу, що я люблю наші засоби для дому називати косметикою для дому, бо дійсно вони не декоративною, що прикрили, а доглядовою, після яких всі поверхні в помешканні виглядають дійсно як після гарного догляду. Так, наступне. Також переваги обох цих засобів. Да? По-перше, теж вони підходять для білих кольорових тканин. Бавовна, льон, віскоза, синтетичні тканини. Шовк і натуральну вовну не використовуємо, бо є ензими, є протеаза, там же білок, да? І шовк, і вовна. Для ручного і машинного прання. Їх можна до прання, і під час прання вони будуть дуже гарно підсилювати дію прального порошку. Бо зараз, ви знаєте, чесно, якщо в магазинні порошки, вони не завжди працюють так, як хотілося би. Да? Це підсилюють і порошку, і гелів. Да? Тобто все, чим ми користуємося для прання, ми можемо підсилити за допомогою цих двох продуктів. Крім цього, це активний кисень. Так? То він має ще й дезінфікуючі властивості, причому абсолютно безпечно для людини. Да? А працюють проти бактерій, проти вірусів, проти грибків. За рахунок того, що працюють ефективно проти вірусів, бактерій і грибків, звичайно, що будуть усувати неприємні запахи. Якщо ви замочували або при ручному пранні цей розчин, абсолютно безпечно можна вилівати в каналізацію
І він до цього не просто безпечно, а він ще до цього і допоможе дезодорувати, і тобто позбавити від запаху неприємного і дезінфікувати, наприклад, якщо вилили цей розчин в унітаз. Да? Не пошкоджують абсолютно структуру тканин, вони безпечні для неї. Крім того, що я сказала, шовк і вовна, бо є ензим, є протеаза. Містять ензими, що видаляють органічні забруднення, дуже економні у використанні, і не залишають розводів на тканинах. Тобто після прання, після використання не буде розводів. Далі. Це те, що було перед пранням, і вже починаємо прання, так? Безпосереднє прання і засоби для цього. В нас є 4 засоби. Перший, він так трошки окремо стоїть, 3 вони пойдуть разом, а один стоїть трошки окремо. Це концентрований засіб для прання універсальний. Теж все названо на етикетці. Універсальний. Для всіх типів тканин, для білих і кольорових тканин, для автоматичного і ручного прання, тобто все універсальне йде. Да? В нього така особливість, він без запаху. Там немає ароматизаторів, там немає, до речі, консервантів і барвників. Сам засіб, якщо ви відкриєте флакон і понюхаєте, він такий слабкий запах основи. Ви почуєте, він приємний, нормальний, дуже слабкий. Коли ви будете прати, це не ароматизатор, це саме складники пахнуть, так, і добре не пахнуть. А коли ви випрали річ, то речі пахнути не будуть, взагалі будуть без запаху. Тому ми за рахунок цього ми можемо говорити про те, що підходить для людей з чутливою шкірою. От я сама написала для алергіків, але ви ж знаєте, що алергія річ не передбачувана. Тому я зараз не варто взагалі цього писати. Для людей з чутливою шкірою, так? І для прання дитячої білизни підходить. То теж чутлива шкіра. Він добре виполіскується, не залишається на тканинах. Тому дійсно всі, хто просто не любить запах, да, після прання, ті, хто хоче одразу чисту річ взяти і користатися своїми улюбленими ароматами, а щоб не відчувався взагалі аромат прання, теж підходить і для людей з чутливою шкірою, і для дітей. Зберігає структуру тканин. Як використовуємо? 1 мірний ковпачок на 1 цикл прання, якщо машинка від 4 до 6 кілограмів. Якщо ви перете речі синтетику, то спокійно зменшуйте в половину стандартної дози, він чудово випере все. Далі. І наступні вони підуть разом, бо в них певна база схожа, але всі вони мають відмінності. Чому? Бо це засіб для прання суто білих речей, який запобігає посірінню, да, цьому неприємному, коли білі речі, особливо якщо вони більш давні, то можуть сиріти, можуть жовтіти. То саме цей засіб попереджає це і посіріння, і пожовтіння, і повертає речам сяючу білизну. Засіб для прання кольорових речей, звичайно, позбавляє також від різних типів забруднень, і він дуже гарно підтримує яскравість кольору. Це така в нього фішечка особливість, він дуже дійсно такі яскраві речі, кольор підкреслює його, якщо можна так сказати. І засіб для прання темних речей, він дозволяє чорні, темні речі
тканини надовго, зберігати їх насичений глибокий колір. Да? Бо знаєте, да, чорний, ну, так жалко, коли улюблена чорна річ, наче починає сіріти менш тобто, щоб підтримувати цей глибокий, красивий чорний колір. Завжди для чорних речей використовуємо саме засіб для прання для темних речей. Це просто обов'язково. І теж для машинного прання, якщо машинка 4 на 4-5 кг одягу, це 50 мл, в залежності від того, наскільки жорстка вода. Тут і орієнтуємось і на забруднення, наскільки вони сильні чи не сильні, і орієнтуємося на жорсткість води обов'язково. Якщо сильне забруднення, взагалі сильне забруднення, збільшуємо ще мілілітрів на 20, так, дозу. Для ручного прання використовуємо значно менше 20-40 мл на одне прання. Далі. Які основні переваги цих засобів? По-перше, також підходять для всіх типів тканин, також для ручного і машинного прання. Прання буде ефективним вже при 30 градусах. Тобто можна прати навіть у холодній воді. Вони всі містять екстракт бавовни. Це для рук добре, якщо це ручне прання, і це і для речей дуже добре. Вони захищають структуру тканин, перешкоджають саме цьому вимиванню кольорів, зменшенню їх посирінню, пожовтінню і так далі. Всі вони дуже добре виполіскуються, не залишають розводів на тканинах. Всі мають ніжні аромати, економні у використанні, і всі вони безфосфатні. Так, всі вони безфосфатні. Ну, взагалі, фосфатів у наших засобах немає. Так? І наступне, це вже після прання, так, після того, як речі вибрали, наступний етап – це використання ополіскувачів. В нас є два, як ви знаєте, кондиціонери ополіскувачі – це небесна блакить і це делікатний дотик. Обидва з дуже гарним, дуже ніжним запахом. Як застосовуємо? Для ручного прання беремо 30 мл кондиціонеру на 10 літрів води. Якщо це автоматичне прання, 40 мл кондиціонеру на 4,5 кг білизни. І що я вам хочу сказати? Не завжди, звичайно ж, ми повністю наповнюємо машинку білизною. Якщо там засіб іноді так, звикли так, і копачок наливаємо і зменшуємо це дозування. Мало того, ви можете дійсно дивитися, яка тканина, яка річ, наскільки вам хочеться, щоб інтенсивний був аромат після цього. Ви теж можете у частині випадків використовувати теж половинне дозування, тобто 20-30 мл кондиціонеру. І прямо в цьому відсіку, де наливається кондиціонер, можна прямо в кришечку ви наливаєте, додаєте води і з водою зведеним вже додаєте. Так теж можна насправді. Ми іноді якраз з кондиціонерами іноді передозуємо, так? Тобто пограйтеся, подивіться, на якій кількості вам буде найбільш приємно, комфортно, вистачить запаху, або навпаки запах буде не такий, який вам розцінити ви могли б його як сильний. Да? Я ще хочу сказати, що у наших, далі, я зараз це скажу далі, на наступному слайді я це скажу. Справа в тому, що у цих засобів дуже приємні аромати. І ці аромати, що я хочу сказати, їх обирали взагалі по рейтингу найпопулярніших ароматичних компонентів у європейських. Да?
опитання були результати в Європі, воно було опубліковано. І ми вибирали саме ті, що найбільш були, на який був запит більший. І вони дійсно відрізняються від тих кондиціонерів, які в нас взагалі продаються в наших мережевих магазинах, так, відомих наших самих, і самі відомі назви не буду називати. Ну, всі наскільки звикли, ці всі аромати, от дійсно аромати прання, аромати кондиціонерів. І вони, ну, іноді вони вже, чесно кажучи, набридли просто. І навіть там тут була магнолія, стала там ароматерапія, там якесь ще, а вони все одно всі однакові. Якщо є от база така, яка однакова. Наші кондиціонери дійсно вони відрізняються. Тут легкий, ніжний, приємний запах, і він не асоціюється з тим, що це аромат кондиціонерів, як всюди. Але це перше. Може, не перше, але маю про це сказати, хочу про це сказати. Основні ефекти і переваги мають кондиціонуючий ефект, мають антистатичний ефект, зверніть на це увагу. Вони пом'якшують тканини, вони більш м'які становляться. Вони доглядають за волокнами, не просто не порушують там а вони доглядають за волокнами тканин, і при цьому зберігають їх повітря, ну, скажімо, проникливість для повітря, так? Тобто дихають речі, проходить повітря. І підтримують яскравість кольорів. Самі речі після кондиціонера більш м'які, вони краще прасуються, їх легше значно прасувати. Вони, що цікаво, довше залишаються чистими і теж не мають цього посіріння, пожовтіння. Крім цього, при використанні регулярному кондиціонеру, можливо, не кожного разу, ви дивитесь, коли вам потрібно, але вони підвищують, тому що вони доглядають за волокнами, то вони, звичайно, підвищують зносостійкість речей, і допомагають зберігати форму. Вони ці речі сідають там, розтягуються, там якось так, форму зберігають. Про аромати я сказала, і, звичайно, теж без фосфатів. Це, мабуть, все, що я хотіла вам сказати. Ще не все. Ще в нас один є засіб, який не відноситься безпосередньо до прання, але до того, що оточує прання, він, звичайно, відноситься. Це засіб для чищення пральних машин від накипу. Він на суміші органічних і неорганічних кислот, безпечних для всіх елементів машинки. Він без фосфатів, він також без поєднань хлору. Він не має фактично запаху, ну трошечки там сам кислотний може запах пробиватися з основи, але там немає ароматизаторів. Дуже добре очищує всі внутрішні елементи пральної машини. І пластик, і нержавіючу сталь від накипу, солей жорсткості і від фосфатів, якщо чимось іншим там прали чи якось ще. І при цьому, я кажу, така суміш, знов-таки, той, хто користався, знають, що ніяким чином не впливає погано на машинку. Всі елементи підтримує все нормально. Запобігає подальшому утворенню накипу. Звичайно, якщо все очищене і взагалі очищена машинка, і білизна береться значно з більш гарним результатом, більш якісно береться. І, звичайно, знов-таки, це регулярна така очистка, вона сприяє тому, що подовжується термін експлуатації пральної машини. Засіб, просто надзвичайно економний. Якщо його використовувати 30 мл кондиціонеру на 10
Так, чому я написала з кондиціонеру, це неправильно, просто стоїть на слайді. Ми використовуємо його один раз на 2 місяці з профілактичною метою, так? І якщо його так само регулярно, кожні 2 місяці робити профілактику, машинка скаже вам дуже дякую, по-перше, а самого засобу вам вистачить практично на 2 роки. Тобто весь термін використання ви будете ним користуватися, і вам його вистачить майже на 2 роки догляду такого за вашою пральною машиною. І це все, що я хотіла вам розказати, саме те, що стосується прання і навколо прання. І ми ще поговоримо далі. Наступних разів ми поговоримо і про ванну, і про кухню, і про всі інші помешкання. Дякую за увагу. Гарного дня, всього найкращого, до побачення.